Українські лікарі допомагають наближати перемогу і роблять це не тільки виконуючи свої професійні обов'язки. Чимало людей в білих халатах долучаються до волонтерської діяльності, збирають кошти на армію. Як от наступний гість нашого ефіру – стоматолог Назарій Михайлюк. Під час нещодавньої поїздки на міжнародний конгрес до Бразилії йому вдалося зібрати 500 000 гривень на допомогу ЗСУ. Під час свого виступу він показав кадри зі зруйнованої Бучі, які зробив сам – і виголосив потужну промову, закликавши надавати ще більшого розголосу про війну. Тож зараз з нами на зв'язку стоматолог зі світовим іменем, який часто представляє Україну в світі, Назарій Михайлюк. Я вас вітаю в ефірі. Вітаю вас. Назарію, от не секрет, що стоматологи непогано заробляють, це престижна професія, але в мене питання, як вдалося отак одразу за одну подію назбирати 500 000 гривень, і розкажіть, от куди вже пішли ці гроші? Власне, перед самою поїздкою ми мали ціль акумулювати якісь певні кошти, фінанси. Я вважаю, що кожен повинен робити максимум на своєму місці, оскільки в мене є змога, власне, викладати для стоматологів за кордоном, і є змога акумулювати ці фінанси, ще допомогти ЗСУ, то чому і ні? Тому перед поїздкою у Бразилію, власне, був план і сам гонорар, а також підтримку від учасників конгресу спрямувати на покупку автомобілів. Це, власне, той напрям, куди і пішли фінанси. Перший автомобіль ми вже придбали та передали в 89-ту бригаду, і зараз плануємо також придбання ще інших автомобілів на потреби ЗСУ. Ну, для початку зараз ми плануємо три, проте, я думаю, це не є останні, скажімо так, остання допомога для ЗСУ, оскільки у мене будуть і подальші події, і подальші виступи, де я також планую розказувати про події в Україні, а також акумулювати фінанси на підтримку наших Збройних сил. От, до речі, що це була за яскрава така промова, що вдалося отак привернути увагу до України на конгресі? Ну, власне, промова була доволі короткою, але чіткою і по суті. Тому що я, власне, коли була змога поїхати в Ірпінь, в Бучу, сам поїхав туди, зробив фото, зробив відео, власні, і їх і продемонстрував людям. І, якщо чесно, навіть люди, які живуть на материку, які дуже далеко від України, вони перейнялися дуже серйозно тим, що в нас відбувається. Скажу відверто, я не очікував навіть такого фідбеку, вони мене в цьому плані приємно вразили. І виявили підтримку, казали всі слова підтримки і також прилучилися фінансово. Я знаю більше, що навіть всі учасники конгресу вирішили заспівати гімн України. Так, це була якась імпровізація, чи це ви підготували? Власне, я це не підготував. Було повністю підготовлено, це для мене було надзвичайною несподіванкою. Ну і скажу відверто, я вже останні 10 років виступаю по світу, проте ті емоції, які я пережив того дня на сцені, я не відчував жодного разу. Тому що на сцені включили гімн України, на величезному екрані майорів прапор України, так як позаду вас. І всі учасники даного конгресу підняли маленькі прапори України. Тобто це було надзвичайно вражаюче, і це такі події запам'ятовуються надовго. Так, ну це крута підтримка нашої країни. Ви відомий на весь світ спікер, ви виступали в скільки, більш ніж в 70 країнах світу. Спілкуєтеся там з людьми? 68. 68, ну скоро буде 70. Спілкуєтеся всюди з людьми, і от що кажуть зараз про війну в Україні? І чи є, можливо, такі люди, такі країни, які майже нічого не знають про ті жахіття, що в нас відбуваються? Знаєте, мабуть, коли людина проживає в іншій країні, а не в самій країні, де відбувається конфлікт, вона все-таки бачить це все по телевізору, і це все сприймається під свідомою більше кіно. І воно не є таким близьким. Проте, коли вони бачать безпосередньо людей, хто приїжджає і розказує від себе, а не по телевізору, тоді дана проблема сприймається набагато глибше і набагато серйозніше. А загалом про те, що відбувається в Україні, знають все. А просто ми інколи змушені їм розказувати навіть певні страшні деталі, ті, про які не розказують по телевізору, що вони розуміли повну серйозність проблеми і повну серйозність ситуації. І всюди, де я був, більшість безумовно підтримують Україну. Назарій, розкажіть, як ви зустріли війну? Як вона вплинула на вашу роботу, родину? Власне, я війну зустрів в Києві. З самого ранку, я, до речі, чисто випадково проснувся в 4-й ранку та відкрив новини, почав читати,
і побачив промову всім нам відомого недопрезидента. І відповідно зразу після того ми почули певні звуки на вулиці, і ми вирішили покинути Київ в цей самий момент. І з самого ранку, буквально захвативши з собою буквально два спортивних костюми, почали рухатися в сторону Західної України, оскільки родом я саме з Західної України. І декілька місяців, зокрема до початку літа, ми перебували саме там. На Західній Україні ми також маємо готель. Так, і чим ми там займалися? Якраз ми приймали людей, а біженців, які не мали де проживати, які тікали зі сходу України, і ми надавали їм притулок у готелі. Так, я знаю, читав десь ваше інтерв'ю, що ви не тільки надавали притулок в готелі, але й надавали допомогу свою кваліфіковану під час, ну, переселенцям, які мали потребу щось зробити з зубами. Звичайно, що так. Тобто ургентні стани, коли були якісь больові моменти, ми завжди раді допомогти і далі продовжуємо. Ну, не можемо не спитати. Ми говоримо зі спеціалістом. Звісно, от зараз стрес, він має пряме відношення до стану м'язів, зубів, там, щелепної системи. Ми зараз живемо, от коли кожен переживає емоційне переживання, і в результаті це часто виражається в захворюваннях зубів. От наскільки це страшно, і як себе зараз убезпечити? Це, до речі, ви дали надзвичайно актуальне запитання на сьогодні в плані стресу, тому що всі стресові аспекти нашого організму, вони перш за все проявляються жувальними м'язами. І дуже часто це проявляється в нічну пору доби, коли ми починаємо максимально стискати щелепи, і в результаті цього можуть бути і сколи зубів, можуть бути різного виду травми зубів. Тому мінімальне, що можна зробити в такій ситуації, окрім того, щоб постаратися заспокоїтися, це виконати нічну капу і використовувати нічну капу. Тобто, коли людина під час сну, і також, коли, наприклад, займається спортом, чи взагалі відчуває стресову ситуацію і помічає за собою стискання сильних зубів. Пане Назарій, ми дуже дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякуємо, що ви привертаєте увагу до України у всьому світі, що збираєте кошти на ЗСУ. І дякуємо за поради від спеціаліста. А ми продовжуємо ефір марафону «Єдині новини».